народний змах за право життя вільним життям на Україні. Могила, завершена Христом, закриває тільки тлінні останки Степана Бандери. Бо дух його є вічний. Він ширяє над Україною і всюди там, де живуть українці. І він кличе нас до боротьби. Пригадує заповіт: «Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї». Так, славної пам'яті Степан Бандера став символом і дороговказом у звольних змаганнях українського народу в Україні. Україна за його прикладом крокує шляхом боротьби до остаточної перемоги українського народу в Україні, до побудови української самостійної соборної держави. Зарідний край, за Україну!
Достойний голово, вельми шановні пані і панове, святочна громада. Проминуло 30 років, як 15 жовтня 1959 року з наказу Москви у Мюнхені трагічно загинув голова проводу організації українських націоналістів славної пам'яті Степан Бандера. Загинула людина, яка вже за життя увійшла до історії. Людина, ім'я якої стало легендарним серед народу, яке було з пошаною висловлюване не тільки його однодумцями, але подавляючою частиною українського народу, як в Україні, так і на поселення. Немає, здається, української людини, яка не чула б цього імені, яка не знала про організацію українських націоналістів, яку через кілька десяток років очолював отой ще за життя прославлений провідник Степан Бандера. Медична експертиза виявила, що причиною смерті була отрута – ціанкалій. Кілька тоді було різних здогадів, скільки сумнівів і скільки припущень. І щойно два роки пізніше, 17 листопада 1961 року, німецькі судові власті проголосили, що вбивником Степана Бандери є Богдан Сташинський з наказу Алексея Шелепіна і Нікіти Хрущова, які в той час стояли на вершку Московської імперії тюрми народів так званої СССР. Після докладного слідства проти вбивника Сташинського, який втік на захід і сам зголосився у німецьких поліційних властей, від 8 до 15 жовтня 1962 року відбувся судовий процес, і 19 жовтня того ж 1962 року Сташинському проголошено присуд 8 років важкої в'язниці. Німецький Верховний суд Карлсруге ствердив, що головним обвинуваченим у вбивстві є совєтський уряд в Москві. І на тому, можна сказати, цілу справу було закінчено. Сташинський, не відсидівши повного реченця, був офіційно звільнений з в'язниці і перевезений до Сполучених Штатів Америки, де в стислому засекреції, напевно, далі практикується по своєму фаху. Неочінену втрату понесла тоді організація українських націоналістів, а разом з нею цілий український визвольний рух, бо не стало в живих того, хто в своїх руках держав не тільки керму української національної революції, але і того, хто мав здібності включити в цю національну революцію широкі народні маси. Того, хто в час, коли в нас призабувалися великі історичні козацькі традиції, коли в нашому народі зникала любов і пошана до українських збройних сил, бойовими акціями заакцентував важливість збройної боротьби з окупантами України, висуваючи одночасно необхідність включити в революційно-визвольну боротьбу всі прошарки народу. Степан Бандера був після Симона Петлюри, Євгена Коновальця, Романа Шухевича Чупринки четвертим з черги з ієрархії українських націоналістичних провідників, який пройшов ще бурхливий шлях крізь ворожі сіті і всі небезпеки віддали своє життя на жертівник батьківщині. Святочна громада, 30 років у житті народів – це ще не дуже великий відтинок часу. Але коли до того 30 ліття додати добрий десяток років, що випередили його і позначилися Другою світовою війною, то воно, як казав Степан Бандера, виповнене такими подіями історичного значення, що своєю вагою може рівнятися з цілими століттями інших епох. А в історії українського народу і української землі цей період карбувався такими подіями і процесами, а також такими трагічними потрясеннями, що їх було б досить на долю кількох поколінь. Скільки відійшло у безвісне забуття постатей, що в цьому часі стояли в центрі публічної уваги.
А скільки впало безіменних героїв, що про них ніхто і ніколи не знатиме? А скільки пролито невинної людської крови, що нею можна напоїти всіх наших героїв разом з їхніми синами і внуками? Але ця перспектива часу також відслонює і ставить на весь зріст такі постаті, які здобули собі тривале значення у житті народів. І до таких постатей у першу чергу належить він, славної пам'яті Степан Бандера, провідник організації українських націоналістів. Немає ні одної важливої проблеми в житті української нації, якої Степан Бандера у своїй інтелектуальній творчості не доторкнув би. Його розуміння національно-визвольної революції – це не механічний процес розгортання лише технічних революційних актів чи виключна реакція на переслідування, але це глибинний, заколісний ідеологічних, релігійних, культурних, правових і суспільних традиційних вартостях української нації і української людини духово-органічний процес. У першу чергу він наголошує духовні перні української національної революції в широких народних масах. Українська національна революція у нього – це передовсім процес внутрішнього визволення нації і розбудження та самоусвідомлення її традиційних історично притаманних українських вартостей, які мають вирішальне значення в широких народних масах. Тому в статті під заголовком «Значення широких мас та їх охоплення» Степан Бандера писав, що для того, щоб могти вміти повести успішну працю для опанування широких мас, треба брати їх такими, якими вони в дійсності. Це значить брати їх з усіми їхніми хибами, недоліками і браками. Бачучи в селянській масі найздоровший національно-революційний елемент, Степан Бандера звернув був туди всю свою увагу і вже в короткому часі, ще на становищі провідника краєвої екзекутиви ОУН, йому вдалося вплинути на струнку структуру організації того селянства, що позначилося особливо на різних бойових акціях, а також показалося в пізнішій революційній боротьбі на два фронти ОУН і ОУПА під час Другої світової війни. Як син сільського священника, будучи глибоким християнином, Степан Бандера був прийнятий християнським почуттям соціальної справедливості, а як глибоко віруючий націоналіст, завжди вірив і передавав це своїм послідовникам, що Бог і Україна дають віру в перемогу, а також силу витримати терпіння і муки, а якщо треба, то і можна прийняти смерть. Ідеї перемагають тоді, коли перемагають носії тих ідей, говорив він, і кожне його слово було підтверджене його власним чином. У слові до українських націоналістів і революціонерів за кордоном ще в 1948 році Степан Бандера яскраво з'ясував основні цілі і засади організації, що неначе компас визначують дорогу в кожній ситуації по сьогоднішній день. Ось як розумів Степан Бандера організацію, якої кермо на протязі років держав у своїх руках. Організація українських націоналістів-революціонерів – це визвольно-політична організація, що своїм характером, своїми цілями, своїм ідейним змістом і своєю діяльністю істотно відрізняється від усіх українських політичних партій. Вона не стає речником інтересів якоїсь окремої частини народу, не виводить своїх цілей, своєї діяльності з якоїсь абстрактної, теоретичної, суспільно-політичної програми. Її основне завдання – це посвята, це боротьба за визволення України, змагання за самостійну, соборну українську державу в її етнографічних межах, що єдина може забезпечити українському народові повну волю, всебічний, свобідний розвиток, добробут, соціальну справедливість і справжнє народоправство, або, як ми кажемо, справжню демократію. А коли ця мета буде досягнута, тоді рацією існування і змістом діяльності ОУН буде дальша жертвенна служба Україні відданою працею і творчим змаганням за найкращий розвиток і досягнення українського народу в усіх ділянках життя, за розквіт і велич української держави. Боротьба з усім тим,
що стоятиме тому на перешкоді. Під гаслом «Україна для українців» ОУН розуміє всіх громадян України і змагається за добро цілого народу, а не якоїсь одної частини суспільної верстви тощо. Свою програму ОУН виводить з потреб цілого народу, з його природи і історичного розвитку, сучасного стану, з його життєвих прагнень і настанов у змаганні за найвищий всебічний розвиток і добробут народу, народу як цілості і всіх його складників. Щодо устроєвої форми української держави, Степан Бандера вважав, що на теперішньому етапі ОУН не повинна послідовно відстоювати якоїсь окремої форми усталеної структури, ані назви. Це питання повинно залишитися на час державного будівництва, коли весь український народ на Україні буде вирішувати його свобідною волею. Чого дотримувалася ОУН від початку своєї діяльності по сьогодні? Це прийняла була також Українська Головна Визвольна Рада УГВР у своїй платформі. Така настанова має політичну доцільність, і вона належно висвітлена у постановах всіх великих зборів ОУН. Історичне значення Степана Бандери полягає ще і в тому, що це, власне, він довів українській нації необхідність за всяких умов безкомпромісової боротьби з відвічними ворогами. Він відновив і скріпив основи під українську самостійну соборну державу і пірвав до боротьби за неї український народ. Тому Степан Бандера не тільки провідник ОУН, він був і залишиться прапором боротьби на цілі покоління. І хоч тіло його фізично вдалося Москві вбити, то вічно живі його ідеї будуть мобілізувати, кликати і вести нові покоління аж до остаточної перемоги. Свідомий того, що кожної хвилини може втратити життя, Степан Бандера мужньо пройшов свій бурхливий життєвий шлях. Крізь польські тюрми, німецькі концтабори, крізь всюди розставлені ворожі щити і небезпеки підпільного життя, аж до остаточної хвилини, коли перестало битися його гаряче серце. Пізніший голова проводу ОУН, покійний же Ярослав Стецько, передмові до збірки статей Степана Бандери, що вийшла з друку під назвою «Перспективи української революції», писав, що ідеї, кадри і дія – це три основні елементи, які проняли визвольне міркування Степана Бандери. Для успіху революційної боротьби необхідна авангардна, фанатична, з вірою у свою перемогу сила. І такою силою була саме організація українських націоналістів під його керівництвом. Ідеї єднає світоглядово, конкретні напрямні вказують шлях боротьби, а організація гарантує систематичність, плановість і правильність дій, мобілізує фронт нації. Тому так високо у своєму житті цінив Степан Бандера революційну ОУН і на шляху її розбудови поліг смертю героя. Ворог дуже добре учинив його вартість на становищі провідника українського вольного руху. Руху, що надавав тон цілій революційній боротьбі антибольшевицького блоку народів АБН, тому на цей фронт були звернуті всі його сили. Терористична машина тодішнього КГБ була пущена на повний хід. Вбито словацького антикомуніста Чернака, білоруського журналіста Леоніда Карася, голову азербайджанського комітету Фаталібея. Виконано замахи також на український визвольний рух. Вбито професора доктора Лева Ребета, провідного члена ОУН, та прислано бомбу до шляху перемоги на адресу редактора Данила Чайковського. У 1958 році бомбою було знищено друкарські машини у видавництві на Цепелінстрасе. І врешті 15 жовтня 1959 року скрита вбивча рука московського агента досягла своєї цілі, вбиваючи підступну пістолію з отруєною речовиною провідника ОУН Степана Бандери. Вбиваючи Бандеру як провідника ОУН, ворог сподівався не тільки обезголовити цей рух, але тому цілком його знищити. Тому в рух був пущений цілий московський пропагандний апарат, шантажі, провокації, на гачок яких начепилася навіть деяка частина нашої української політичної еміграції. Та знищити організацію українських націоналістів, спинити її боротьбу в Москві не вдалося. Джерело живучості і сила ОУН
лежить в українському народі, і з нього приходять постійно відновлення і скріплення її проріжних лав. Сьогоднішній стан в Україні, боротьба за визнання української національної символіки, за привернення української мови статусу державної мови, боротьба за культурний і науковий розвиток, засудження сталінсько-брежнівських злочинів та посмертна реабілітація засуджених і розстріляних під час так званої періоду застою, дозвіл на відбуття деяких зібрань і демонстрацій, що проходять тепер по всій Україні, а також вся політика перебудови і гласності, включно з усуненням ренегата Щербицького та інших, це не тільки банкрутство 70-літньої марксо-ленінської економічної політики, це наслідки сталої безкомпромісової боротьби поневолених народів, велику роль в якій відіграла організація українських націоналістів під ідейним керівництвом колишньої славної пам'яті Степана Бандери. Це також наслідки нерозв'язаного національного питання від Прибалтики по Амур, яке цілий час прикривалося пустими фразами дружби і братерської єдності. Кинуті Горбачовим гасла перебудови і гласності видвигнули на поверхню та посилили національні сили поневолених народів. Повстав широкий фронт боротьби за національні права, боротьби проти русифікації, національного поневолення, боротьби за національну свободу, а також і за самостійність. Ці процеси Москва намагалася і далі намагається за всяку ціну притупити, хоч при тому готова піти на незначні, зокрема національно-культурні поступки. Проте ці поступки нікого вже сьогодні не задовольняють, а стримування національного відродження за допомогою насильства по республіках доливає тільки води до вогню. Це маємо на прикладі балтійських народів, Вірменії, Азербайджану, Грузії, а також і України, де від 8 до 10 вересня цього року в Києві відбувся так званий установчий з'їзд Народної групи України за перебудову. Залі, в якій відбувалися установчі збори, було декоровано синьо-жовтими прапорами. На сцені віднів тризуб, а під час відкриття навіть пролунав національний гімн «Ще не вмерла Україна». Велика зала Палацу культури Політехнічного інституту не могла вмістити всіх людей. Через тиждень знову, 18 вересня, більше як 150 тисяч людей вийшли на вулиці Львова домагатись свободи для Української католицької церкви в Україні, а також відзначуючи 50-ту річницю большевицької окупації Західної України. Очевидці кажуть, що такої маси народу Львів ще не бачив. Багато промовців на з'їзді, так і на демонстрації заявилися за цілковите відокремлення від Росії. Хоч на з'їзді до керівних органів руху, може, із тактичних міркувань увійшли також деякі комуністи, як, наприклад, письменник Іван Драч та інші. Тим часом промови деяких членів політбюра на пленумі Центрального комітету Комуністичної партії в Москві насторожили обсерваторів, що слідкують за розвитком ситуації в Україні. Тому не без рації пролунав на з'їзді також голос перестороги. Не робім собі ілюзій щодо облаштування перебудови згори, сказав львівський активіст Михайло Горин. Репресивна машина ще не демонтована. Сьогодні вона працює в чверть сили, але збагачена досвідом боротьби з народом, вона може бути пущена в повний хід. Вовки ніколи не стануть ягнятами, закінчив Михайло Горин. Тому, святочна громада, тепер в цій ситуації треба керуватися холодним розумом. Бо упадок Щербицького з української перспективи – це тільки перший крок на дуже далекому шляху України до свободи. Стоїть питання, хто і що буде після Щербицького. Мафія нелегко залишить свої становища. До того її хіба змусять національно-визвольні процеси, що під теперішню пору проходять по всій Україні та по всій імперії. У всякому житті відбуваються зміни. Відбуваються вони також у большевицькій системі. Абсолютної незмінності і непорушності немає в жодній державній суспільно-політичній системі. Немає її також в СССР. Але на тлі мільйонових жертв, які понесла Україна в часі насильної її окупації червоним московським імперіалізмом, така перебудова, яка проходить зараз в Україні, в культурному світі має назву «насильство», «геноцид» або «культура вбивства». З усіх закутків України надходять тривожні вістки про жорстоке відношення державної влади до тих,
хто повірив у перебудову і хотів з неї скористатися. Значить, репресивна машина ще не демонтована. Та як би там не було, національні стремління до волі тепер в Україні такі великі, що їх вже спинити не зможе ніяка репресивна машина. Якраз те, що було схоплене Степаном Бандерою вже кілька десятків років тому в перспективах української революції, знаходить свій відгомін тепер зі ситуації в Україні. Тому Степан Бандера, чи радше нощні його ідеї, занимають і тепер провідне місце у визвольній боротьбі, яка, напевне, закінчиться перемогою. Того великого відродження, що зробило покоління Бандери, не знищить віддаль часу. Воно в повній своїй величі буде висвітлене щойно тоді, коли буде закінчений період визвольної боротьби, коли притупляться людські пристрасті, коли заговориться рана народного організму і прийдуть нові покоління, які будуть дивитися на пройдений шлях національного відродження об'єктивно. А коли національний організм в стадії творення, коли тривають ще політичні міжособичі, коли на запевнення вдачі обвинувачується тих, кого доля висунула на видне місце, всяка аналіза сьогоднішнього стану в Україні буде неповна або в меншій чи більшій мірі суб'єктивна. Тож, визначаючи 30-ліття смерті славної пам'яті Степана Бандери, творця нової епохи в новітній історії України, яке припадає якраз у 60-ліття організації українських націоналістів, ми впевнюємося в тому, що ім'я його, з яким пов'язані ідеї безкомпромісової боротьби, національна і особиста стійкість, тверда віра в свій народ і його незламну силу, плекання і розвиток духових вартостей будуть постійно зростати, а події і розвиткові тенденції та національні визвольні процеси, які під сучасну пору проходять майже по всіх республіках, доведуть нарешті до упадку остатньої імперії нашого століття та побудови на її руїнах вільних національних держав. На тлі таких міркувань, святочна громада, ми схиляємо наші голови перед його світлою постаттю і заразом шлемо наш палкий привіт всім тим борцям, які сьогодні в Україні продовжують нерівну боротьбу за ті ж самі ідеали з вірою, що остаточна побіда буде за нашим народом, який іде по заповітах упавшого провідника.